Семикласник Арсен Маєлян каже, коли запропонували долучитися до акції прибирання, погодився, не вагаючись. Ну, я допомагаю тут фарбувати. Я фарбую. Спочатку ми фарбуємо перший шар фарби. Я вважаю, що ці заходи дуже важливі для міста. Вони повчають дітей, вони показують тим, що ми виправляємо те, що робили не дуже гарні люди. Долучились до акції учні 7-х, 8-х, 9-х та 10-х класів. Адміністрація міста запропонувала нам облаштувати саме цю територію, розмалювати стіну. Ми таке вже робили лише у нашій школі, тому, в принципі, вважаємо, що це було класно. Тим паче тут вона дуже велика і є над чим працювати. З керівництвом 30-ї школи про акцію прибирання домовилися працівники комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Які саме малюнки будуть нанесені на стіну, поки не вирішили, говорить співробітниця Агенції розвитку Анна Ганжул. Ми зараз розмовляємо, що саме це буде. Одна з локацій – це буде на нашій малій сцені. Ми хочемо трохи обіграти цю дуже гарну арку таку. Ось, а друга локація – це буде більш там на стіні, там, де зараз є вірш одного з наших миколаївських поетів. Там також з'являться, можливо, це буде якась соціальна реклама. Нагадаємо, понтон відкрили в жовтні 2017-го. Проєкт розробили в Агенції розвитку Миколаєва. Реалізовували поетапно. Поступово тут з'явились лавки, столи та сцена. Ініціатори цієї ідеї мали на меті створити майданчик, де містяни могли б вільно спілкуватися та реалізовувати свій творчий потенціал. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.